Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy Yarn і я Яна. Я обожнюю маніжки. Це тепло, це зручно. І тому ми вирішили зробити для вас майстер-клас. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал, і увімкнути дзвіночок, щоб був. Нещодавно у нас вийшов пост з моїм комплектом, який я в'язала ще років 4 тому назад. На шапку ми вже зробили майстер-клас, він є на нашому каналі. А от по маніжці було дуже багато питань. Як в'яжеться візерунок, як в'яжеться росток, робиться чи ні. І тому ми вирішили зробити майстер-клас такої маніжки. Тож приємного всім перегляду і ми починаємо. Для такої маніжки я обрала пряжу Naka Superlam Special і поєднаю її з Gazal Superkit Mohair. Ще нам потрібні спиці 3,5 з тросиком 40 і 60 см, сантиметрова стрічка, маркери і іголка для заправки кінців. Для того, щоб зрозуміти, скільки петель нам треба набирати, треба зв'язати зразок і по ньому вирахувати щільність в'язання. У мене зразок зв'язаний на 20 петлях. І 20 петель у мене виходить 10,5 см. Давайте все запишемо. 20 петель – це 10,5 см. Як розрахувати, скільки треба петель? Я зазвичай беру обхват шиї плюс обхват голови і ділю це на 2. Обхват шиї у нас 37 см. Обхват голови 57 см. Це виходить 94 см. Тепер ми це ділимо на 2. Виходить 47 см. І тепер ми робимо пропорцію. 20 петель 10,5 см, х петель 47 см. І тепер по пропорції ми вирішуємо, що 20 ми множимо на 47 і ділимо на 10,5. І у нас виходить 90 петель. Значить, у нас виходить 90 петель плюс 1 петля для замикання у коло. На спиці 3,5 з тросиком 40 см ми набираємо 91 петлю. Я хочу набор зробити болгарський зачин, але зробити не в 2 ниточки, а в 1. Спочатку ми набираємо 2 петлі, як звичайно, а далі робимо звичайний набір, далі підхоплюємо нижню ниточку і протягуємо з вказівного. Звичайний набір, далі підхоплюємо ниточку нижню і протягуємо з вказівного пальчика. Звичайний набір. Можна зробити, перенести великий палець і зробити з задньої ниточки. Ось так. Можна міняти. Звичайний і з нижнього. І так ми наберемо 87 петель. Тут можна зробити набір будь-який. На нашому YouTube каналі дуже багато уроків по набіру петель спицями. Після того, як ми набрали, нам треба з'єднати уколи. Перед цим передивилися, щоб набірний край дивився всередину і не був перекручений. І далі ми робимо останню петлі з правої спиці, переносимо на ліву, правою спицею підхоплюємо першу петлю на лівій спиці і знімаємо. І цю петлю переносимо на ліву спицю. Тут ми підтягуємо. Коли ми з'єднали, ми перевертаємо на виворітну сторону. І будемо в'язати все з виворітної сторони. Чому? Коли ми зв'яжемо горловину, у нас одворот відвернеться і буде лицьова сторона набору якраз на лицьовій стороні. Далі в'яжемо резинку 1 на 1 і починаємо 1 лицьова, 1 виворітна. 1 лицьова, 1 виворітна. І так ми пров'яжемо по колу до нашого початку, де хвостик наш залишився. І так ми дов'язали до кінця рядка, ось наш хвостик. Тепер ми вішаємо маркер
на початок ряду і далі продовжуємо в'язати резинку на бажану довжину. Ну, зазвичай це виходить біля 16, 18, 19 см. Все дивлячись від того, яка у вас висота шиї, наскільки ви хочете, щоб вона була висока. Зв'яжу сантиметрів 17-18. Резиночку ми в'яжемо 1 на 1, лицьову петлю ми підхоплюємо за праву стінку, але вона у нас попереду спиці знаходиться. І так, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. І так далі продовжуємо в'язати. Так, я зв'язала горловинку. Вона в мене вийшла 17 см. Що я зробила? Я частину, яка буде відвертатися на маніжці, я зробила з мохером. Це в мене вийшло 8 см. Потім я зв'язала частину сантиметрів 6-7 без мохеру, тому щоб не визивало дискомфорту до шиї, щоб не кололося. І потім вже додала мохер. І тепер в такій маніжці я взагалі ростка не роблю. Воно там, для мене воно начебто і не треба. А так як майстер-клас у нас буде для початківців, і щоб вони легко зробили собі такий виріб, ми зв'яжемо без ростка. У нас кінець буде починатися попереду. Я хочу його перенести на спинку, тому я ще пів рядка пров'яжу просто резинкою. Ну що ж, тепер нам треба, так як ми будемо в'язати регланом, нам треба поділити ці петлі для реглану і регланні лінії. Оце наша горловинка. У нас в роботі 90 петель. І по одній петлі ми віддаємо на регланні лінії. Тобто їх 4 штуки, ми віднімаємо 4 петлі. У нас виходить 86. Ці 86 петель ми ділимо на 3 частини. Частина йде наперед, частинка йде на спинку і по половині на рукава. Так як у нас виходить 28,6, 29 петель я віддаю на спинку і 20 петель наперед. Для візерунка нам треба, щоб була непарна кількість петель. Якщо ми складемо спинкою перед, у нас виходить 58 петель. Ми від 86 віднімаємо 58, у нас залишається 28 петель, які ми поділимо на рукава, тобто по 14 петель. Але для візерунка нам треба додати ще по одній петлі. Тобто, коли ми будемо в'язати рядок лицьовою гладдю, ми додамо ще по одній петлі. Ну що ж, ми тоді починаємо в'язати. І зараз ми все це зробимо. І поставимо маркери на наших регланних лініях. Початок в'язання ми будемо починати з передньої лівої регланної лінії. Перша петля у нас лицьова, і це буде наша регланна лінія. Ми її відмітимо маркером. Пров'яжемо лицьовою петлею. Далі перший рядок ми пров'яжемо просто лицьовими петлями. Далі у нас ідуть, як ми дивимось, петлі рукава. Ми пров'яжемо 7 петель лицьових. Тепер нам треба додати одну петлю. Додавати можна будь-яким способом. Можна зробити перехрещеним накидом. Можна зробити з протяжки. Давайте зробимо з протяжки. Піднімаємо її на спицю і пров'язуємо перехрещеною. Пров'язали. Далі пров'яжемо ще 7 лицьових петель. 7 пров'язали. Далі у нас буде йти регланна лінія. Давайте її відмітимо маркером. Пров'язуємо лицьовою. Далі у нас йдуть петлі спинки. Їх 29. Пров'язуємо 29 лицьових петель. Далі у нас йде регланна лінія. Давайте її теж відмітимо маркером. Пров'яжемо лицьовою петлею, далі у нас йдуть петлі іншого рукава. Ми пров'язуємо 7 лицьових, робимо додавання і пров'яжемо ще 7 лицьових. Таким чином у нас вийде 15 петель.
7 пров'язали. Далі у нас іде регланна лінія. Ми її відмічаємо маркером. Пров'язуємо лицьовою петлею. І у нас залишається 29 петель попереду. Пров'яжемо їх лицьовими. І так, ми дійшли до нашого початку в'язання. Далі ми будемо в'язати регланні лінії і починати в'язати уже візерунок. І так, регланна лінія, нам треба зробити додавання. Тут додавання можна робити будь-яким способом. Як ми вже казали, що це можуть бути накиди перехрещені, можна з протяжки брати. І я буду в'язати перехрещеними накидами. Тобто у одному рядку я буду робити накид, в другому рядку я буду пров'язувати його скрещеним. Мені так зручніше. Робимо накид на себе, пров'язуємо регланну лінію лицьовою і робимо накид від себе. Далі ми починаємо в'язати візерунок. У нас перший рядок був лицьові петлі. Далі ми в'яжемо одна виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. І так ми пров'яжемо всі петлі. Тобто, так як в резинці ми в'язали. У нас ми починали візерунок з виворітної петлі, тож і закінчити ми повинні виворітною петлею. Для чого нам і потрібна непарна кількість петель. Тобто рапорт візерунка 2 петлі плюс 1 петля симетрії. Якщо пам'ятаєте і ви слідкуєте за нашим каналом, то такий візерунок є на нашому каналі. Ми його вже знімали. Далі у нас іде регланна лінія. Ми робимо накид, пров'язуємо її лицьовою регланну лінією, і робимо накид від себе. Далі ми продовжуємо в'язати візерунок. І якщо ми тут закінчили його виворітною, то тут, щоб у нас було однаково вздовж регланних ліній, йшов однаковий візерунок, ми теж починаємо його в'язати виворітною петлею. Тобто виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. І так ми пров'яжемо петлі спинки. І так, ми закінчили в'язати спинку, так як і починали виворітною петлею. Далі у нас іде регланна лінія. Нам треба зробити додавання. Робимо накид, пров'язуємо регланну лінію і робимо накид. Перший накид ми робимо на себе, накид за регланною лінією від себе. І далі, починаючи з виворітної петлі, ми продовжуємо в'язати візерунок. Це ми пров'язуємо з петлі рукава іншого. Так, дов'язали ми до регланної лінії, яка йде попереду з правої сторони. Ми робимо додавання по регланній лінії, накид, регланна лінія лицьова і накид від себе. І далі виворітна, лицьова. Ми дійшли до нашого початку в'язання, і інший рядок ми пров'яжемо все лицьовими петлями. Накид у нас був, ми його пров'язуємо за передню дольку. Ось вона йде коротка, це довга. І ми пров'язуємо за передню коротку лицьовою. І у нас вийшов як перекрещений накид. Далі регланна лінія лицьова. За регланною лінією ми пров'язуємо за задню стінку, ось так, показую ще раз, тобто за коротку дальню стінку. І у нас виходить він з нахилом ліворуч. Ось так виходить. І далі пров'язуємо лицьовими петлями все до наступної регланної лінії. Пров'язали. За передню стінку, ось так підхоплюємо накид і пров'язуємо його лицьовою. Далі йде лицьова регланна лінія, і далі за дальню стінку, за задню, пров'язуємо лицьову за регланною лінією. І далі пров'яжемо лицьові петлі. Дійшли до наступної регланної лінії по спинці.
Пров'язуємо її за передню стінку, регланна лінія лицьова і додавання за задню стінку. І далі пров'язуємо лицьові петлі. Далі у нас наступна регланна лінія, це вже йде перед у нас. Ми пров'язуємо накиди скрещені, лицьова і ще накид. І пров'язуємо петлі переда до нашого початку. І так, пров'язали, і це наш початок, і ось наша регланна лінія. І тут ми робили додавання, ми пров'язуємо лицьовою. І далі нам треба рядок, в якому ми робимо додавання. Робимо накид на себе, лицьова регланна лінія, накид від себе. Далі ми дивимося, як у нас іде візерунок. Тобто, оці лицьові дорожки, вони будуть далі йти лицьовими. Там, де ми робили виворітні, ми будемо робити їх виворітними. Тобто, в одному рядку ми в'яжемо всі петлі лицьовими, в іншому рядку ми в'яжемо резинку 1 на 1. Так як у нас іде лицьова доріжка, тут ми робили виворітну, значить ця петля у нас буде лицьовою. Пров'язуємо. Далі дивимось, була виворітна, ми пров'язуємо виворітною. І так далі. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І так далі продовжуємо в'язати візерунок. І так, дійшли до наступної регланної лінії, робимо накид, одна лицьова, накид від себе. І далі продовжуємо. Лицьова, виворітна, лицьова. Якою петлею ми закінчуємо в'язати перед регланною лінією, тобто перед додаванням, з такої петлі можна і починати. Це, якщо вам так легше буде запам'ятати. І так, пров'язали. Наступна у нас регланна лінія, робимо накид на себе, лицьова, накид від себе. І починаємо з лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І так, дійшли до наступної регланної лінії, робимо зворотній накид, тобто на себе, лицьова і прямий накид, тобто від себе. І пров'язуємо вже петлі переда до нашого початку в'язання. І так, ми пров'язали наш початок в'язання. Ми тут вже починали робити додавання вздовж регланних ліній. Зараз інший рядок, вже наступний ми проходимось все лицьовими петлями і пров'язуємо накиди до регланної лінії за передню стінку, регланна лінія, і за регланною лінією за задню стінку. І так пров'яжемо лицьовими петлями весь рядок. Ми дійшли до початку ряду, і далі у нас іде рядок з додаванням, і рядок, де ми в'яжемо резинку 1 на 1. Тобто одну лицьову, одну виворітну. Ми робимо накид, пров'язуємо регланну лінію, накид. Далі дивимось. У нас іде лицьова доріжка, доріжка з виворітними, лицьова, і наступна петля у нас повинна бути з виворітними. Значить, ми пров'язуємо виворітну петлю, ось наша доріжка з лицьовими, лицьову, далі доріжка з виворітними, виворітна, лицьова. І таким чином ми вводимо в візерунок наші додані петлі по регланним лініям. Нагадую, що цей рядок ми в'яжемо лицьова, виворітна. Так, пров'язали. Далі ми робимо додавання по регланним лініям і продовжуємо в'язати візерунок.
І так, коли ми вже пров'язали рядок з візерунком, ми далі йдемо рядок лицьовими петлями. І накиди пров'язуємо, і все лицьовими петлями. І так, в такому візерунку 2 рядка рапорт, і він повторяється. Один рядок ми в'яжемо резинку 1 на 1, у іншому рядку ми в'яжемо все лицьовими петлями. І тільки звертаємо увагу на додані петлі, якими петлями їх пров'язати. Тут дуже легко вже зрозуміти, де лицьова доріжка, ми в'яжемо лицьовими петлями, де в нас є доріжка з виворітними, ми в'яжемо вже за малюнком виворітними, там де в'яжемо резинку 1 на 1. І так ми пров'яжемо сантиметрів 5-6. Давайте це зробимо самостійно. І так, у нас рядок, в якому ми будемо робити лицьову виворітну. Початок ряда накид, регланна лінія, накид, і далі дивимось за малюнком. У нас йде лицьова доріжка, доріжка з виворітними. Лицьова доріжка з виворітними, і значить повинна йти лицьова петля. І ми пров'язуємо лицьову виворітну, тобто вони будуть мінятися. Коли ви бачите, що у вас зібралась велика кількість петель, щоб для зручності можна перейти вже на спиці з довшим тросиком. Я беру тросик 60 см і пров'язую рядок лицьовими петлями вже на тросику 60 см. І так, я закінчила в'язати вже нашу кокетку. У мене тут вийшло 6 см, і у додавання вздовж регланних ліній у мене 8. І закінчити треба лицьовим рядом. І далі треба закінчити так, щоб між лицьовою петлею регланної лінії і лицевою доріжкою у нас була одна петля. Тому що далі ми будемо продовжувати в'язати резинку 1 на 1, і щоб воно так гарно вийшло все. От дивіться, якщо в мене лицьова доріжка, це буде виворітна, лицьова, виворітна і лицьова регланна лінія. І зараз ми продовжуємо в'язання по петлям переда, і буде у нас часткове в'язання. Тобто ми будемо в'язати із лицьової сторони, і з виворітної, тобто у нас буде поворотне в'язання. Лицьову петлю регланної лінії ми пров'яжемо і пустимо її в роботу переду. Далі ми повертаємо на виворітну сторону, і при частковому в'язанні я буду робити німецький спосіб, тобто з перетягуванням. Петлю ми перезнімаємо на праву спицю і ниточкою перетягуємо, тобто подвоюємо петлю. І далі дивимося з виворітної сторони, як в'яжеться цей візерунок. Нам же ж його треба продовжити. І ми дивимося, там, де виворітні дорожки, і є дорожки з лицьових і виворітних. І так, у нас іде виворітна дорожка. Це йде з лицьових і виворітних, це виворітна і це лицьова. Тобто ми в'яжемо лицьовою петлею. Далі в'яжемо виворітну, тут лицьова. Тобто ми продовжуємо в'язати візерунок. З цієї сторони візерунок теж виглядає дуже класно. Тобто ви можете її носити, цю маніжку, як з лицьової сторони, так і з виворітною. І продовжуємо в'язати виворітна і лицьова. Ще раз повторюю, що тут у нас виворітні доріжки і є такі, як южики, з випуклими, тобто і лицьові, і виворітні. І тут ми чередуємо. Якщо у нас тут виворітна, ми будемо пров'язувати її лицьовою. Тут у нас іде сплошна, це виворітна доріжка, в'яжемо виворітною, тут лицьову. І так продовжимо в'язати до наступної регланної лінії. Тобто з виворітної сторони ми в'яжемо як резинку 1 на 1, лицьову виворітну. І так ми дійшли до регланної лінії з виворітної сторони. Вона у нас повністю йде виворітно.
ми пров'язуємо виворітною і повертаємо на лицьову сторону. З лицьової сторони ми будемо в'язати всі петлі лицьовою. Але на початку ряду ми зробимо перетягування і подвоєння петель. Це часткове в'язання. І цей рядок ми пров'яжемо лицьовими петлями. Так, ми дійшли до нашої подвоєної петлі, де ми робили перетягування. Ми її не пров'язуємо, а залишаємо. Пров'язали лицьовими петлями рядочок. Тепер перевертаємо на виворітну сторону. Першу петлю перезнімаємо направо і робимо знову перетягування. Тобто у нас всі петлі по краям будуть перетягнуті, тобто подвоєні. Перетягнули. Далі дивимось, у нас іде виворітна доріжка. Ми пров'язуємо виворітною. Далі йде там, де лицьова виворітна. Лицьова, наступна у нас виворітна, ми пров'язуємо її лицьовою. І так, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. І далі продовжуємо так в'язати до нашої подвоєної петлі. І так, ми дійшли до нашої подвоєної петлі, тепер перевертаємо на лицьову сторону, робимо перетягування петлі. Кому складно розуміти, де закінчити в'язання, давайте повішимо маркер, щоб в'язати до маркера. Так, перетягнули. Далі з лицьової сторони ми всі петлі пров'язуємо лицьовими. І в'яжемо до нашої подвоєної петлі, там, де ми робили перетягування. І так, ми дійшли до нашої подвоєної петлі, їх уже дві у нас, ось одна пара і друга пара. Перевертаємо в'язання на виворітну сторону, переносимо петлю і перетягуємо ниточку. І давайте з цієї сторони теж повісимо маркер, щоб вам було легше і ви не заплутались. І далі дивимось, у нас тут іде, оце виворітна доріжка, це друга петля, а це йде лицьова виворітна. І ми пров'язуємо лицьовою, виворітною, лицьовою, виворітною. І так ми пров'яжемо до нашого маркера. Так, дов'язали до маркера, перевертаємо на лицьову сторону, робимо з першої петлі подвоєну ниточку, подвоєну петлю, вішаємо маркер і весь рядочок ми з лицьової сторони пров'язуємо лицьовими петлями до нашого наступного маркера. Дов'язали до маркера, переходимо на виворітну сторону, робимо перетягування, вішаємо маркер. І далі в'яжемо. У нас іде доріжка з виворітних петель виворітна, значить наступна буде лицьова. І так ми рядочок пров'яжемо до наступного маркера. Пров'язали петлі, перевертаємо на лицьову сторону, робимо перетягування петлі, вішаємо маркер і з лицьової сторони ми в'яжемо лицьові петлі. І таким чином ми пройдемось, поки у нас зменшаться петлі по центру. На початку кожного рядка ми будемо робити перетягування. З лицьової сторони ми всі петлі пров'язуємо лицьовими, а з виворітної сторони лицьова виворітна, тобто резинка. І дивимося по доріжках. Лицьовий ряд дов'язали до маркера, перезнімаємо петлю, робимо перетягування, вішаємо маркер і виворітний рядок, дивимося, як у нас тут ідуть петлі. Там, де є
лицьові ми починаємо в'язати з лицьовою, там, де вся доріжка виворітна, виворітними. І так ми самостійно пров'яжемо, коли залишиться трохи петель по центру або на бажану довжину. Все, я зв'язала виворітний рядок. З першої петлі роблю перетягування і дивлюся, що на цьому я, мабуть, і зупинюся. І так, зупинитися нам треба, де у нас після маркера будуть починатися з лицьової петлі. Далі ми будемо в'язати резинку один на один. Давайте сюди на початок ряду повісимо маркер і в'яжемо резинку один на один, тобто лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Дов'язуємо до маркера, робимо лицьову. Далі тут можна дивитися, оце наші подвоєні петлі. Якщо ми пров'яжемо по 2 петлі, у нас може стягнутися полотно. І тут ми пров'яжемо по окремій кожну петлю. Ми закінчили лицьовою, далі в'яжемо виворітну, і у нас іде лицьова. Тільки ми оцей накид, який у нас вийшов після того, як ми пров'язали, пров'яжемо за задню стінку. Лицьова. Далі йде виворітна, лицьова. Якщо ми її так пров'яжемо, у нас буде отвір, тому ми пров'яжемо лицьовою скрещеною. І так ми всі пари пров'яжемо лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. З пари петель ми одну пров'язуємо виворітною, одну лицьовою скрещеною. Ось так от. І продовжуємо в'язати. Ми дійшли до нашої першої подвоєної петлі, яку ми робили з регланної лінії. Ми її в'яжемо виворітна і лицьовою перекрещеною. І далі дивимося вже за малюнком. У нас іде лицьова, виворітна, лицьова доріжка, виворітна. І далі ми в'яжемо резинку один на один. І пройдемось, це наш рукавчик, нібито це спиночка. І рукавчик інший. Тож ми пров'яжемо до нашого переда, де ми робили подвоєні петлі на регланній лінії з іншої сторони. І так, ми дійшли до нашої наступної регланної лінії, яку ми робили вже, ми дійшли до регланної лінії, де ми робили вже друге подвоєння петлі. І тепер дивимося, нам треба пров'язати лицьову петлю, ми беремо за передню стінку, перекрещеним накидом в'яжемо лицьову петлю, далі виворітну. Далі ми лицьова, виворітна. І так продовжуємо. Лицьова, виворітна. Лицьова, виворітна. Якщо ви помітили, то коли ми пров'язуємо лицьову, то один раз вона йде у нас перехрещена за задню стінку, а в іншої за передню. Так, виворітно все, ми дійшли до початку ряду. І далі продовжуємо в'язати резинку один на один. І так ми резинку в'яжемо по колу декілька рядків.
Так, я вже закінчила резинку, у мене вийшло 6 рядків. Резинку можна зв'язати до тих пір, поки у вас закінчиться моток і залишиться пряжі трішки, щоб закрити петлі. Тож, я вже починаю закривати петлі, у мене тут залишилось якраз нормально. Закриття буде еластичним способом, мій улюблений спосіб. В'яжемо лицьова, робимо накид, виворітна і перекидаю через виворітну накид і лицьову. Далі у нас іде лицьова петля, ми накид робимо обратний, тобто на себе, в'яжемо лицьову і перекидуємо накид і петлю. Далі у нас іде виворітна, робимо прямий накид, тобто від себе, пров'язуємо виворітну петлю і перекидуємо накид і петлю. І таким способом ми закриємо всі петлі. Повторюю, що коли ми робимо виворітну петлю, ми накид робимо прямий, коли лицьова петля зворотній, тобто на себе. Ви прив'язали лицьову, перекинули накид і петлю. Далі виворітна петля, робимо накид прямий, тобто від себе, пров'язуємо виворітну петлю і перекидуємо через пров'язану петлю, накид і петлю. Такий спосіб є на нашому YouTube каналі, тому ви можете завжди зайти і переглянути. Так, у мене залишається закрити одну петлю, перекидуємо і все. Так, тепер ми ниточку обрізаємо, витягаємо і зараз зробимо з'єднання. І тепер ми дивимося, де ми закривали. Ось петля наша перша, сюди прокалуємо голочку. Тепер її повертаємо, звідки вона вийшла, і підхопимо з попереднього рядка ще петельку. Ось так з'єднали трішки. Так, все. Наша маніжка готова. Ще нам треба закріпити ниточку з початку ряда. Проводимо і так, давайте по розмірам пройдемось, що у нас вийшло. Так, зараз ми її викладемо. Кокетка у нас взагалом вийшла 9,5 см. І наша горловинка, як я вже казала, 17 см. Попереду 21 см. І тепер, коли ми вивертаємо одворот, у нас виходить красивий край. Як зробити ВТО? Я вивернула її на виворітну сторону, хоча виворітна сторона виглядає дуже класно. І вона у нас має ось таку форму. І ми зараз праскою зробимо, щоб вона у нас викладалась ось так от. Розправимо її і попрасуємо. У мене праска на середній температурі з парою. І отак легенько, ледь торкаючись, ми пройдемось праскою по ній. Тепер трішечки виправимо, щоб вона мала класний вигляд. І хай вона так висохне. Ну що ж,
Будемо міряти. Ну що ж, ми закінчили в'язати маніжку. Я намагалася зробити майстер-клас, щоб він був легкий, що навіть початківець зміг її зв'язати. Що ми навчилися в цьому майстер-класі? Робити розрахунки горловини, якої висоти її робити, як робити регланні лінії, як робити додавання, як в'язати візерунок. Все є в цьому майстер-класі. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І не забудьте підписатися на наш канал, ну і вимкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео і майстер-класи. Всім па-па, солодких вам петельок!